Ось сьогодні дитина зранку ще є, їй стало погано після двох уроків, вона пішла. Тому ми для міських, то беремо середній розрахунок, це до 30 обідів. А якщо більше прийде, то у вас не будете годувати їх? Більше не буває, менше буває. Ну, менше буває. Правильно сказав Олег Іванович, дискусія має разом піти, подивитися. А може так, допустимо, коли буде проводити день відкритих дверей, щоб ви сказали батькам, що плата за харчування, це все розкачує, обов'язково. Я можу сказати. І харчування в їдальні обов'язково. Не в буфетах, там цих каструльках, а в їдальні вони харчуються всі учні. І бюджетники, і небюджетники. Розумієте? Я думаю, що це ціна 17 гривень, то тут і просто не закрити ці питання. Можемо батько задоволені, чи так? Да? Хочеш, да, це не але, або доставляти дітей там місце. Розумієте про що? Це можливий варіант. Ну, то, що вони без 23 захотять поїсти, потім йти додому. Захотять, якщо про Путін захотять. Якщо про Путін захотять. Ні, то нас тут не стоїть питання в тому, щоб її заставити і заробити. Ми гроші не заробимо, ми просто вернемо вартість продуктів харчування. Але ще втратимо електроенергію, бо треба більше готувати. Тут вартість здоров'я дитини. Так, як на мене, ну я не вірю, що діти не їдять. Через те, що ну, я ж колишній директор школи. І учні 10-11 класів, вони два, а то й три рази дехто ходить обідати. Я вам скажу, коли я прийшов директором цього навчального закладу, то вони взагалі ніхто, ні один не їв. Чому? Тому що в закладі не був відкритий спецрахунок. І вже тільки після того, коли я відкрив спецрахунок, коли у нас там почали ще поступати якісь і позабюджетні кошти, то оце почали діти і вчителі купувати собі обіди і їсти. До того часу взагалі тільки харчувалися діти, які проживають в гуртожитку. Ніхто не один. Тож над цим працювати для того, щоб проводити роботу серед батьків, да, я не відмовляюся, я готовий в цьому плані працювати з класними керівниками. Чи від того буде якийсь ефект і зароблення коштів, я собі? Кошти ні, аби тільки здоров'я. Я пропоную все-таки департаменту і ліцею проаналізувати 40 тисяч на одного учня, тому що ну, цифра реально найбільша серед усіх навчальних закладів. Навіть з повним утриманням, навіть якщо вищі учбові заклади з гуртожитками і з усім взяти, то там такої цифри не буде. Тому я думаю, що аналіз потрібно зробити і можливо нас переконають в тому, що там є раціонально використані фінансовий ресурс. Можливо, знайдете, да, можливо, десь знайдете шляхи все-таки скорочення цих витрат. Ну а далі дивіться, якщо ми говоримо про збільшення площі, якщо ми говоримо про збільшення там матеріальної шайбази, ці витрати будуть зростати. Ще більше. Ці ж витрати будуть ще більше зростати. Тому, Олег Іванович, я думаю, серйозно потрібно сісти і проаналізувати. Сергій Адамович, ви ще, напевно, підключіться. Бо без вашого такого твердого бачення фінансових витрат тут не обійтися. Нам потрібно, можливо, підтвердиться, ми якби з цим погодимося. Але чомусь дуже і дуже виникають запитання стосовно цієї цифри. Ми зробимо детальні розрахунки цієї цифри і покажемо і департамент фінансів, і департамент освіти. Так, а тоді вже я ж кажу, що доцільність вже відповідної закладу функціонування буде залежати від того, наскільки це потрібно обласному бюджету. 27 мільйонів. Це вищий учбовий заклад у нас, менш ваш, так? Ну, тут 10 мільйонів капітальні. Вони вплинули на всю цю цифру. Капітальні видатки 10 мільйонів. А якщо забрати, то яка цифра буде? 17. А в 16-му? Точно 15. Ні, маю на увазі вартість одного касові видатки. Касові видатки були 29. Ну, 16. А якщо 10 капітальні? То буде 16. У минулому році 29 стало 30. 30%, це мінус 13, це буде 26. Так, майже 30.
Що ви маєте на увазі методичний матеріал? То, що написали, 84% забезпечених методичним матеріалом. Ну, це те, що в нас сьогодні знаходиться і в методичних кабінетах, і в бібліотеці, і в роздатковому методичному. Це те, що було закуплено за рахунок бюджетних коштів, і воно знаходиться в використанні вчителів для проведення занять. А інститут допомагає методичним матеріалом? Інститут допомагає нам, коли ми звертаємося, якщо потрібно провести якісь лекції для вчителів, там оці от по хмарних технологіях недавно проводили, то вони залюбки відгукуються, і викладачі приходять і читають для наших вчителів лекції. Так само, як наші вчителі, коли звертаються працівники інституту, то дають відкриті уроки для тих курсантів, які знаходяться на курсах підвищення кваліфікації. Тобто в цьому плані ми, у нас є повне порозуміння і підтримка. А 16%, що не вистачає забезпечення з методичними матеріалами, це що мається? Чого не вистачає? Ну, знаєте, я б не стільки зараз акцентував на тут методичні матеріали, бо для вчителя, коли сьогодні в класі стоїть мультимедійна дошка, коли стоїть комп'ютер і коли стоїть проектор, то ну, це можна не, все... Це ж технічними комп'ютерами. Мені просто... Ні, я не стою, ну, дивіться, мені просто дивіться, цікаво, чому, як ви визначили відсоток. Дуже просто, тому що ми кожен рік перед формуванням бюджету ми даємо якби, для своїх вчителів завдання. Дайте, будь ласка, що вам необхідно для кабінету. Так, хтось показує, що в нас там є і карти, в нас там є глобуси, в нас там є вага, в нас там є то, але нам фізкабінет потрібно ще то, біологічний кабінет потрібно то. І таким чином ми, виходячи із того, що є на балансі і що просить вчителі, вийшли отак от на такий випадок. Я взагалі за методичними матеріалами це можна цю стрічку взагалі забрати. Це перспективні забрати так. Через те, що для одного вчителя методичних матеріалів треба скільки, а для іншого треба скільки. І забезпеченість буде. Тому вона тут скарбка цифра така. Ні, мені просто цікаво, як вона визначається. Я зараз щось скажу, це зовсім, напевно, не попаде в точку зору педагогіки, але от коли в якійсь мірі об'єднували інститут і ліцей, ну, не об'єднували в одно приміщення, так? В мене грішним ділом була думка така, що от зберуть сільських вчителів інститут підвищення кваліфікації, візьмуть клас, от хто там. За кафедрою, заслужений якийсь там вчитель інституту підвищення кваліфікації і скаже, от ви сільські вчителі, у вас рівень низький, я даю відкритий урок, ви сідайте, я показую, як потрібно проводити урок. Таке у вас відбувається? Ну, скажімо так, що тільки для вчителів урок, то ні. Але коли оці вчителі... Я маю на увазі, що вчитель, як викладач, працівник інституту підвищення кваліфікації просить у вас групу, просить тему уроку і показує тим, хто сам не вміє, і каже, от подивіться, як треба працювати. На наших учнях. На ваших учнях. А ні, наші вчителі показують на наших учнях для вчителів, які знаходяться на курсі. А що тоді роблять викладачі інституту підвищення кваліфікації? Це не думає. Ні, ну я просто не знаю. Я щось може не впопад, просто... Ні, Сергій Іванович, ви дуже впопад. Тому що це має так бути. Вони приводять групу, да? Ми кажемо, да не питання, приводьте групу, який урок цікавий. Географія, будь ласка, біологія. Тобто сьогодні в мене кожен вчитель готовий дати відкритий урок для будь-яких курсів, і тут проблем немає. Давайте, тому... давайте тут, я трохи заперечу. Викладач інституту не повинен давати відкриті уроки для вчителів на учнях. Методист однозначно да. Він, це його безпосередньо, і я переконаний, що Мирна Лілія Анатоліївна дасть без проблем. Будь-який урок на будь-яких дітях. А скільки там є таких? Методистів вже ж у вас дуже багато. В інституті підвищення кваліфікації скільки є? Наоборот, в інституті. Скільки в інституті є таких, що будуть відкритий урок? Середаєш, погоджуюся, як і всюди. Всі. Всі методисти? Всі. Бо я чула позиції. То ви з ким погоджуєтеся? Зо мною чи Сергієм Адамовичем? Зо мною. Я просто у пана Юрія запитую, чому Мирна проводить на базі 10-ї школи відкриті уроки, або вони зараз називаються практикуми. А взагалі, коли маємо уяву відкритого уроку, то експерти з Європи кажуть, а що є явище закритого уроку? І кожного дня, коли на курсовій підготовці, то той методист або викладач вам по суті і проводить ось цей відкриту акцію, яка орієнтує. Я не в нас в ліцеї, я не можу відповідати за ніде вона уроки проводить.
Вона працює в інституті, де вона хоче ми підходимо до тієї думки, що треба, можливо, ліцей робити експериментальним майданчиком для інституту після диплому. Або центр підготовки здачі ЗНО, розумієте? Можливо, оце треба робити, щоб, власне, оці всі заходи, які проводять з педагогами, ті методисти робили на базі інституту. Так. Тоді, по-перше, знаєте, я коли в свій час був заступником голови адміністрації, я запропонував таку акцію в районі, що методисти дають відкриті уроки, показують не відкриті уроки, а майстер-класи для молодих вчителів. Так. Частина методистів не просто пішли з роботи. Так, так, це правда. А це їхні обов'язки. То знаєте, наприклад, для декого, можливо, із інституту буде також, скажімо, це поводом подивитися в свій паспорт. І... А для працівників школи, там заслужених багато. І ми б теж хотіли, щоб заслужені теж давали настанови і проводили майстер-клас. Так роблять це, ви запитайте в своїй, ви запитайте у інституті, в методичній службі, скільки уроків наші вчителі дали для... Ну давайте так, Юрій Іванович, ми коли слухали інститут, ми тут думки такі звучали, щоб вивчити все-таки питання, якось поєднання роботи інституту і ліцею, щоб більше оцих практик було для звичайних вчителів, які будуть приїжджати і набувати досвід. Це поєднання теорії з практикою, якби науки з теж з практикою. Таке питання буде вивчатися, тому було прохання як до інституту, департамент освіти буде, фінансовий департамент буде займатися цим питанням. Як зробити так, щоб сьогодні в нових умовах реформованої освіти дати тим вчителям, які будуть приїжджати на підвищення кваліфікації, нормальні умови підвищити насправді свій рівень, а не просто відбути чергово, десь там якусь галочку поставити для того, щоб потім йому там не зняли зарплату чи категорію не встановили нижчу. А ми маємо прагнути до покращення якості освіти учня через вчителя, через його підготовку, а підготувати зможуть тільки інститут і, можливо, ваша практична база, яка тут вже ви зрослися настільки, що не використати один одного ви не маєте права. Ми готові, у нас угода заключена між ліцеєм і інститутом, ми можемо допрацювати цю угоду. Здається, що я не зовсім не впопаду. Я якби так переживав, що моє питання буде не колективи, тобто ми цю угоду ще десь років 3, якщо не більше, чи 4, як підписали із керівництвом. Там є такі моменти. Тому що потрібно не приміщення треба ділити, а налагодити. Об'єднувати. Не воювати, а шукати спільні. Ні, я не проти, навіть. Ну гуртожиток, ну 5 чоловік в кімнаті, ну розумієте, ну сидять... Юрій Іванович, я прийду до вас ночувати, і я вам покажу 5 чоловік в кімнаті. Хорошо, не проблема. Але коли в кімнаті, де мають жити діти, сидять технічки і робітники, мої в підвалі, мої робітники і технічки, а ці сидять в кімнаті для гуртожитка, ну хіба це нормально? Ви можете ще збільшити навантаження комісця на це, як прийдете ночувати? Ви пропонуєте їм проводити, я знову зараз неправильно скажу, відкриті уроки, як на майстер-класи, тренінги, і частину працівників інституту звільниться з роботи. Вони і так через 3 роки звільняться, тому що якщо на себе візьмуть зобов'язання там, чи Остріг, чи Кам'яний, чи Національний університет займатися підготовкою кадрів, то значна частина піде. Але повірте, і на сьогодні частина педагогів, я знаю по прізвищах, які офіційно проходять курсову підготовку в Кам'янець-Подільському національному університеті. На пошті платять із району гроші за проходження курсів, і через тиждень посвідчення приходить автобусом, забирає посвідчення. Вони кажуть, для чого нам їхати в Хмельницький інститут, 2 тижні ходити на лекції, на заняття, там щось робити, як можна просто... То повірте, якщо система кошти ходять за курсантом, буде і контроль за цими коштами.
Повірте, що ніхто просто так державні кошти, це він свої кошти, то там ніхто не перевіряє, чи були ті курси, чи не були. Частина відмовиться від того всього. Я помочу. Так, ми сьогодні маємо вже факт приватних лікувальних закладів, які видають довідки психічно хворим людям, які на право користування зброї. Це ж вже випадки є. Оце приводить, коли приватна структура, приватній структурі дають можливість видавати якесь посвідчення чи довідку. Тому ми не будемо мати якості того вчителя, якщо буде можливість купити, просто-напросто купити там цей сертифікат проходження кваліфікації. Тому стоїть питання, створити все-таки не через 3 роки, щоб воно десь пропало, да, або самознищилося, а ми маємо створити там саме такі умови, коли вчителю було б цікаво туди приїхати, тому що від цього залежала б його подальша і зарплата, і, в принципі, його статус. Має бути інститут. Раз ми тримаємо таку структуру обласної ради, ми маємо створити його на такому рівні, де будь-яка приватна структура вищого закладу не змогла б собі дозволити за такі гроші створити такі умови. Тому, Юрій Іванович, будемо працювати над тим, щоб інститут був у нас на високому рівні, а вас будемо просити, щоб ви об'єднали зусилля і саме скерувалися трошки не тільки на підготовку учня чи вихованця, а ще і на таку функцію, як підготовку і практичні знання для вчителя в області. Можливо, прийдеться змінити статут. Я думаю, що без проблем в статуті зміни стосовно ліцея, його нових якихось навантажень і функціональних там завдань йому, ми випишемо це абсолютно прийнятні речі. Тому, Юрій Іванович, будь ласка. Ми до 1 вересня. Олег Іванович, ви так. Пропрацюйте це все, щоб ми на цій базі будемо рухатися вперед і маємо мати заклад високого рівня. Заклад високого рівня. Таке побажання. Які будуть ще пропозиції? Пропозиції запропонувати директору школи розробити нову редакцію статуту із врахуванням тих умов оплати відповідно до постанови Кабінету міністрів внести голові ради на затвердження. Можна запитання? Так, будь ласка. Можливо, це варто вже зробити один раз після реорганізації нашого ліцею в ліцей і забрати звідти назву інтернат, а то зараз статут раз робити, потім реорганізації знову статут робити. От я. Дивіться, я думаю, що ви поки вивчите це питання, можливо, до квітня місяця і з'явиться якісь нові вже розробки стосовно цих закладів, як вони в подальшому можуть функціонувати, в якому статусі. А поки місяць-другий, ви все рівно в комплексі треба підійти. Якщо вже міняти, то не тільки одну позицію. Ця позиція однозначна. Постанова Кабміну є вищою, ніж будь-який наказ, розпорядження установі, чи навіть статут, який затверджений обласною радою. Постанова Кабміну є вищою. Тому це тільки ще закон може бути вищий від постанови. Якщо в законі десь написано, що щось інше, то тоді постанова не має тої сили. Такого немає. Значить, постанова Кабміну діє. І ви сьогодні попадаєте, ніхто з нас під, будемо говорити, дуже нехороші речі. Ви це маєте за себе подумати, в першу чергу, як керівника і бухгалтера. Та не думаємо, ми ходимо, шукаємо, але... Ви просто рішили, може це розсмокчиться само по собі. От в мене таке враження, що ви якби вирішили, що якось воно там буде, так? Та? Ні, та не
по-іншому. Не буде воно по-іншому. Постанова діє. І вас... 2 мільйони на Сапрекині, то це трошки лякає, знаєте. Тому ми не шукаємо... Ви по-серйозному до цього віднесіться. Тому, я думаю, Олег Іванович, і всі, от кому ми доручали ці питання, ви якнайшвидшим чином його відпрацюєте, і тоді вже назву ми змінимо, але функціональні ненавантаження на заклад, от, треба його подивитися і напрацювати в якомусь новому плані. Які будуть пропозиції щодо роботи закладу оцінки? Задовільно. Задовільно. Прошу, хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Юрій Іванович, дуже на заклад. Якби ви десь були на віддальонці, може б до вас не стільки було питань. А так, як ви пов'язалися з інститутом, або доля вас пов'язала з інститутом, давайте ми будемо дивитися, як ви будете користуватися. Ми будемо жити, ми за гуртожитку будемо боротися. Можна до вас питання, чи роз'яснення? Будь ласка. На території вашого закладу побудовано 120 квартир. Згідно договору, що фірма «Діта» надавала, там 8% передбачається надання в обласну раду. Це 9,6 квартир. На даний час передали 5 квартир. Де поділося 4,6 квартир? Це питання не до мене. Я щасливий, що нам передали 3 квартири і троє вчителів отримали житло, одну двокімнатну квартиру і дві однокімнатні квартири. Це вже, я вважаю, що досягнення, бо ці вчителі б ніколи би за свої кошти тих квартир би не купили. А як розподілялося і до кого? Все згідно чинного законодавства, через обласну раду, через житлову комісію міськвиконкому, тобто всі документи є, все можна перевірити. Директор не розподіляв сам. Тобто та інформація, що один вчитель отримав другий раз державну квартиру, то вона не підтверджується, так? Я про це вперше чую. Дякую. Ці люди стояли на черзі в житловій комісії при міськвиконкому, тобто в списки, ну як все от відбувається при розподілі житла. Контрольні списки, засідання міськвиконкому, вирішення, ордера, і тут абсолютно ніяких проблем не було. Директор особисто не визначав, кому дати цю квартиру. Є контрольні списки міськвиконкому, той, хто був перший, і получив. Зараз чекаємо ще. Якщо нам передадуть, то будемо раді, будемо вдячні, власні раді, що нам. Бо ще троє людей, більше четверо, ще стоять у нас на обліку. Дякую. Дякую.